Доброго вечора. У нашій студії гість отець Володимир Гранишин. Я вас вітаю, пане Володимире, студії телебачення «Тисманице». Слава Ісусу Христу! Ну, сьогоднішня наша зустріч трохи така пов'язана з негативною інформацією. Ви прийшли до нас для того, щоб поговорити про те, що сталося в неділю вночі, з неділі на понеділок. Тобто розвалився фасад церкви, в якій ви служите. Отже, як то сталося? Яку маєте інформацію про це? Дорогі тисманичани, на жаль, дійсно така дуже тяжка, навіть і страшна інформація, що фасад церкви Святого Миколая, як ми її називаємо, міська церква, дійсно обвалився. Той, що вже давно просився до ремонту, але ми, знаєте, як що надіялися, а він зв'язаний з верхом, він там надійно колись був зроблений, люди робили колись надійно. І тому помаленьку доходили ми до того, і майстри, які тепер робили перекриття церкви, почали ми найперше з центрального куполу, за який найбільше журились, переживали, тому що були трошки вже підгнивші балки і плотви. Їх ми замінили, укріпили центральний купол. Після того пішли на північну сторону, де також була проблема, за яку ми переживали. А тут за цей фронтон, за фасад, ну, ми настільки не журилися. Чому? Тому що вона була укріплена де-не-де ще арматурою. До даху, до кладки не було, на жаль. І на це ми понадіялися, і тому думали, помаленьку дійдемо сюди, і от хто буде йти біля церкви, можете звернути увагу, що навіть біля самого цього фронтону, який обвалився, немає ще стара бляха. Туди майстри ще не дійшли зі своєю роботою. Але просто, на жаль, від років він обвалився. Але тільки одне дякуємо Богові, що це був тільки Божий промисел, що це сталося вночі, на сьогодні, тобто з неділі на понеділка, десь було біля, по 12-й годині це сталося, що не було нікого з людей. Власне, церква міняла свій вигляд з часів побудови, а вона вже має досить такий поважний вік. І ось це якраз саме фасад, ці колони, вони добудовувалися десь приблизно в якому році? З 1866 по 69 роки будувалася міська церква, а в 1926 році доробили центральний купол і, власне, оці колони, і цей перед, і вищий фасад, який, власне, обвалився. Ну, можливо, тому, що люди робили на совість, робили на віки, але та сама стіна була дуже грубою, її товщина – дві австрійські цегли плюс розтвор. І це теж стало маленькою вагомою причиною, що то обвалилося. І тоді доробили от власне тоді цей фасад. А в 90-му році, коли відкрилась міська церква після закриття, знову як відкрилася, то тоді просто над колонами тільки проробили дах, але купили кілька рядів кладки нової цегли. Кілька років тому ви зробили ремонт всередині церкви, ціла Тисманиця допомагала, бо це все ж таки одна з найстаріших церков нашого міста, і вона діяла багато років і зараз діє. Ви тепер бралися за такі зовнішні роботи, тобто що вже робилося на дворі? Ми зробили всередині ремонт, тому що той ремонт просився і був необхідний. Тож задля того, що церква зберігалася як склад і збивали, особливо в святилище, збивали штукатурку аж до цегли і покривали де-не-де хімію, а де-не-де мусили і укріплювати так само стіни. І всередині зробився ремонт. Чому не робили ззовні, не починали зверху? Тому що, як нам казали, немає необхідності. І та радянська бляха буде ще стояти довгі роки. Але остання ця зима нам показала, коли почало затікати, задувати сніг, затікати. І тоді ми побачили, що ми мусимо все-таки але братися за верх. Тому що у нас було в планах братися за фасад церкви, тобто підновити її ззовні, щоб, як в нас в народі кажуть, вже де-де, але в церкві, в храмі Божому мали би бути гарно. І тому, користуючись нагоду, я хочу щиро подякувати всім тисманичанам, всім, а також і всім доброчинцям і не тисманичанам, які прилучилися до того, щоб церква, храм Божий була якнайкращою. Тому що Тисниця може сміливо сказати, що має добрих людей, побожних людей, які не тільки вірять в Бога, але які вміють дати на Боже і підтримати ту Божу справу, і підтримати той дім Божий. І навіть в сьогоднішньому тому, ну, нещастя дійсно, бо то дійсно нещастя.
Щастя одне, що Божа ласка і Божий промисел є завжди над нами, особливо над тим храмом Божим. Бо, як сказали священники, отець Володимир і отець Руслан, каже, це тільки Бог. Він нам не раз сказав, ви зробіть. Ми планували, дійдемо до цього, ми це зробимо. Але за браком коштів, ми цей рік тільки розберемо цей фасад, його накриємо старою бляхою, а помаленьку, після навесні, буде трошки з коляди, ми будемо робити. Бог сказав ні. Ви робіть все відповідно так, як має робитися. А я сам за тим потребуюся. І видно, що так дійсно сталося. І Божа ласка, що це сталося вночі, що ніяких жертв, нічого. І сьогодні багато людей приходило, співчували, переживали, багато людей плакало навіть. І багато людей тільки кажуть, що дякувати Богу, що немає нікого. Я бачила, вже люди допомагали, вже були шуфлі, вже робили, поки прийшли, наприклад, такі вже районні служби, які повинні це робити, то парафіяни першими прибігли сюди, я бачила. Так, найперше прості люди, парафіяни, церковне братство, сестристо, парафіяни, але ви знаєте, на їх не ображаються на мене, не ображаються, дорогі вірні, прості, всі прості люди, я також проста людина, але я дійсно вдячний і районній владі, і райдержадміністрації, і міській владі, особливо міському голові, який донедавна, до цього часу, вони були там всі. Хлопці, МНСники, тобто рятувальники, без них ми були ще довший час робили, тому що сталося так, що частина ввалилася. А частина ще висіла і була там, і не можна було навіть внизу робити, поки той верх не забереться, тобто не друлиться його. І вони до цього часу там працюють. Тому скажу тільки одне. За всіх жертводавців, доброчинців, які прилучилися до внутрішніх робіт, які прилучаються зараз до цих зовнішніх робіт, дахових робіт, які і зараз мають нами прилучитися. І от сьогодні прийшов чоловік і каже, я бачу, що вам треба, сталася трагедія. Що можу, я від себе поофірую. Поофірую певну суму грошей від себе. Я думаю, що для будь-якої людини це є велика сума, але людина зі щирого серця дала. Так само хочу подякувати і тим нашій владі, районній, в районній раді, райдержадміністрації і міській, які сказали, отже, розумієте, яка тепер ситуація, який ми маємо бюджет, але що можемо, ми постараємося вам допомогти. Помогти, бо то є церква, то є храм Божий. Ну так, влада зобов'язана допомогти і буде допомагати, я зрозуміла, як і міська, так і районна. Ну і власне, але я думаю так, що і осторонь не повинні стояти мешканці нашого міста. Тобто, бо все ж таки роботи серйозні, треба багато і грошей, і матеріалів. І я так зрозуміла, що ми повинні теж допомогти, тобто не бути байдужими всі, то приносити гроші до церкви. Цікаво, а от як, чи буде служба в неділю, наприклад, чи церква безпечна, чи можна прийти до церкви? Відносно богослужінь, так як маємо тепер місяць задушних днів, і кожного дня ми відправляємо службу Божу за померших, так як ми її ще називаємо парохіальна григоріанка, тобто кожен день служба Божа за померших, ми її мали і сьогодні ранком пів восьмій годині. З боку люди зайшли і з боку люди вийшли. Передній вхід, але попід колони. І буде богослужіння, будуть проводитись, як і проводились. Кожного дня в церкві служиться, будемо служити далі. То, що одне маленький нюанс, що вибачайте за незручність і що таке сталося. Але скільки можеш, що можеш, будемо помаленьку робити. Звичайно, що просимо помічі людей, особливо тої матеріальної, а також і в сьогоднішньому дні, можливо, в завтрашньому, щоб хто може прийти щось зробити, щоб допомогти фізично, просто прийти і зголоситися. Ми можемо та й те. Ми б хотіли те і те. Ми будемо вдячні за все. А щодо відправ, відправи будуть проводитися кожен день. Церква є безпечною, тому що той фасад, він впав не в зовнішню частину храму, не всередину, а назовні. Не внутрішню, перепрошую, а назовні, на вулицю. І знову ж таки повторюся, це, напевно, молитви душу чистилище і ласка, дійсно, промисел Божий, що самі знаєте, що біля церкви близько є одна каплиця Ісуса Христа, Матінки Божої, офіра людей, до речі, за своїх померших дітей, що одна, що друга капличка, і не пошкоджена ні одна, ні скілечки. Хоча такі величезні ті брили, які не розвалилися, буквально за 2-3 метри, ну ви показували, думаю, у телебаченні, що люди бачать, за 2-3 метри від каплиці. Це ласка Божа.
Так, власне, ніби сталася трагедія, але це доказ того, що є спільнота, є влада, і всіма силами ми повинні якнайшвидше відбудувати нашу церкву, тому що церква дійсно старенька, а час показував і доказував нам те, що потрібно якісь реконструкції, якісь зміни. Власне, отже, я дякую, що ви прийшли. Ви маєте таку проблему, але я думаю, спільними зусиллями і мешканцями міста, і місцевою владою ми за деякий час зробимо цю реконструкцію. Ще раз дякую вам за ту нагоду і дякую всім людям. І прошу найголовніше – помоліться. Тому що можемо говорити багато. Хто винен, але ще раз повторюсь те, що я казав і ранком. Господарка має господаря. Винен найперший священник. Якщо вважаєте, що хтось винен, то найперший винен ваш священник, тобто я. В тому, що не догледів, в тому, що не почав із того. Але хотілося якнайкраще. Хотілося найперше зробити, це я прожив, дійсно, проживали ми найперше за купол і за північну частину. Ми робили то найперше. Помаленьку йшли до фасаду. Ну, дякую Богові, що так. І дякую душам у чистилищі, і що Господь так дав, що це сталося без всякої трагедії, без людських жертв, але при тому. І ще раз дякую всім тисменичанам за те, що є добрими, за те, що приходили, і ніхто не накидався, не осудив, але люди підтримують, так само і священники, отець Никодим, отець Микола, і інші, які приїхали, отець Руслан, наприклад, тисменичанин, не приїхали, вони тільки підтримали, тільки поспівчували і тільки сказали дякую Богові, що без всяких жертв, без цього. А Бог, значить, показав, що така має бути робота. Ну, я думаю, що все ж таки через деякий час ви сюди прийдете і будете говорити про те, що фасад і центральний вхід церкви відбудований, зроблений. І ну, не варто, напевне, вину вам брати на себе, тому що, напевне, виною є час, виною є ті зміни, адже церква не нова. Багато років в церкві був склад, і воно час, і то нехтування тою владою цієї культової споруди, воно зробило теж свою справу. А ви зараз, я бачу, реально так береться серйозно за відбудову фасаду. Я думаю, що Бог вам поможе. І наша спільнота Тисменецька теж відгукнеться на це. Дякуємо. Я вам щиро дякую. Боже вам всім благословення. Просто не забуваємо одного. Всі ми є діти Божі. Бог нам дав у нашому житті можливість жити і посідати дуже багато. Прошу вас, з того, що Бог вам дав можливість мати у вашому житті, що можете якусь певну лепту, дайте на храм Божий, щоб той дім Божий дійсно був найкращим і найвеличнішим. Дякую щиро вам. Слава Ісусу Христу!